Українцю Олегу Сінцову присудили премію Сахарова. В Європейському парламенті вважають, що режисер, незаконно засуджений у Росії, є символом боротьби за звільнення політв'язнів усього світу. І вкотре закликали Москву відпустити бранця. Присудження відзнаки Сінцову Петро Порошенко назвав дуже вчасним сигналом підтримки у вкрай тяжкий момент життя українського патріота. Глава держави висловив сподівання, що ця подія пришвидшить звільнення політв'язня. Премію Сахарова за свободу думки вручають уже 30 років поспіль за винятковий внесок у боротьбу за права людини в усьому світі. Ми вирішили номінувати Олега Сенцова, бо вважаємо його невинним. Він провів за ґратами понад 4 роки. 14 травня він розпочав голодування із закликом до російської влади звільнити близько 70 українських в'язнів, утримуваних у Росії та Криму за політичними мотивами. Завдяки його мужності та рішучості, наражаючи своє життя на небезпеку, кінорежисер Олег Сенцов став символом боротьби за звільнення політичних в'язнів, що утримуються в Росії і в усьому світі. Вручення премії Сахарова відбудеться 12 грудня в Європарламенті. Оскільки сам Сенцов перебуває у російській тюрмі, за відзнакою до Франції вирушить його сестра Наталя Каплан та адвокат Дмитро Дінзе. Грошову премію у розмірі 50 тисяч євро Наталя Каплан обіцяє покласти на банківський рахунок, де вона чекатиме власника. А у разі потреби сестра передасть кошти дітям Олега Сенцова.